Вікторія планує відпочити з сім'єю в Туреччині. Каже, коронавірус не лякає. Ні, абсолютно не можна боятися. Нужно їхати, відпочити. І у них зовсім другий рівень безпеки. Ми не літали в Єгипет, коли потрібно от ці тести здавати. А в Турції нічого не треба здавати. Ми прилітаємо абсолютно. Зараз вже треба. Треба вже, так? Так, але це до 1 марта. Перед вильотом у деякі країни треба мати довідку з негативним ПЛР-тестом. У більшості лабораторій такі аналізи роблять без затримок. Попри це, серед туристів у попиті ті маршрути, де цей документ не вимагають. Зокрема, в Домінікані. Тести не потрібні, а переліт прямий. Туристи присилали от вчора і види з вертольоту, і печери, і фрукти. Екзотичні, і пальми, і фотосесії. За 10 днів такого відпочинку доведеться сплатити щонайменше 2 тисячі доларів. Це на двох. Тому в агентстві мають і більш бюджетні варіанти. Наприклад, тури до Єгипту чи Туреччини. Ціни на них стартують від 500 доларів. Це Туреччина, так, Гора ЧС, це онлайн-режим. Мальдіви, Емірати, Кенія, Шрі-Ланка. Нині ці країни також відкриті для відпочивальників. Однак перед вильотом туристам радять перевіряти на сайті МОЗу рівень захворюваності на коронавірус у тій чи іншій державі. Адже якщо людина буде повертатися до України з червоної зони, то має встановити застосунок дій вдома і лишитися на самоізоляції до отримання результату ПЛР-тесту. Клієнтам, які бояться захворіти за кордоном, фахівці радять оформити страховку. Вона гарантує обсервацію, повне лікування та зворотній квиток. А він може розраховувати на лікування в даній країні по страховій компанії, яка буде відшкодувати це лікування. Він може знаходитися так і в готелі, лікуватися у номері, і йому буде предоставлена їжа з готелю. І також може бути стаціонарне лікування, його на курорті також відвезуть до лікарні. Якщо карантинні обмеження посилять до виліту, заздалегідь заброньована путівка не пропаде, заспокоюють туристичні менеджери. Не варто боятися раннього бронювання. Навіть якщо деякі країни не відкриють свої кордони для українців, туроператори запропонують змінити дати або напрямок. При цьому перевага бронювати літній відпочинок взимку очевидна. Це дозволить заощадити на путівці близько 20%. Відпочити можна і в Україні без перельотів і тестів. Та всього за 3-5 тисяч гривень, говорять турменеджери. Нині популярні екскурсійні тури по Закарпаттю з відвідуванням термальних джерел, високогірних озер і гірськолижних курортів. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».